Сьогодні якраз наступив той час миру, коли обласна державна адміністрація забирає його. Я хочу сказати, що це перший хоспіс в Закарпатті. І де я не зв'язувався, це, мабуть, перший хоспіс і в Україні. Ми почали акумулювати і направляти кошти обласного бюджету на об'єкти, які відкриваються і дають користь людям. Ми не починаємо довгобуди, не започатковуємо нові будівництва, а разом із Геннадієм Геннадійовичем з обласної державної адміністрації прийняли рішення на те, що ми будемо запускати об'єкти, які будуть давати користь людям. Саме будівництво, згідно рішення сесії районної ради хоспісу, розпочалося у 2013 році. Загальний кошторис грантової угоди – це 1 мільйон 87 тисяч євро. З них на будівництво хоспісу тут у Виноградові, бо у нас є партнери у місті Санок, на будівництво у місті Виноградові грантових коштів затрачено 8 мільйонів 934 тисячі гривень. Але, на жаль, у зв'язку з постійним зривом робіт, вони не були виконані вчасно згідно грантової угоди. Грантова угода передбачала завершення проєкту у 2015 році. Тільки спільними зусиллями нам вдалося завершити будівництво і отримати єдиний у районі і точно, що в Закарпатті такий соціальний заклад по наданню паліативної допомоги. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу. І нині присно, і во віки віков. Амінь. Це освящається будівля ця хоспісу. Владаті Пресвятого Духа, кропом лисий і священий в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Так, безумовно, були деякі незручності, були перипетії і зміна влади, і зміна керівництва агенції, і додаткові роботи по будівництву хоспісів, непередбачувані проекти. Все це зумовлено було тим, і чому відтягнувся процес відкриття. Але, безумовно, з усіма плюсами, з усіма тертями, сьогодні все ж таки зразок європейського рівня, заклад у нас у районі відкрився. Так, безумовно, виникли деякі додаткові вимоги по фінансуванню, але завдяки співпраці з обласними депутатами, з обласним керівництвом, все ж таки знайшли кошти, допомогли, добудували. І зараз проходить, найближчий період буде передача закладу із районного рівня на рівень обласного фінансування. Відповідно, це буде обласний заклад, який буде приносити користь не тільки людям з Виноградівського району, а з території цілої Закарпатської області. З районного бюджету за протягом останніх 4 років було близько 7 мільйонів гривень виділено. І з обласного лише за останній рік 10,2 мільйона, майже 11 мільйонів з обласного бюджету. Тому така ситуація по фінансуванню, близько 20 мільйонів гривень бюджетних коштів було вирішено. І тривожна кнопка зразу показує на медпункт. Якщо нажати, там зразу на пультові показує. Це кожна частина України. Так, для того, щоб було. Так. Або вверх, або вниз, підняти. Так, так. Все кровати электрические, сказали, что ни один хоспис не имеет такого оснащения. Матрасы противопролежневые у нас очень высокого уровня. Их на 25 коек положено 20 матрасов. Соответственно, 20 матрасов. Вот увидели на кроватях в других комнатах такие устройства, это компрессоры, которые эти надувают части этих матрасов. Пациент находится их на волне. А самое главное,
Тобто холодильник для того. Що, типу, сюди, якщо сюди хтось... Сюди людину ставить і заїжджає. Померло. Якщо помер, то вміщають. Це холодильник. Це холодильник. Для трюків, камера. Каха, де?